Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Верховний лідер КНДР Кім Чен Ін привітав Владіміра Путіна з переобранням на 5-й термін після псевдовиборів президента Російської Федерації. Що не дивно, бо у диктаторів трохи інше уявлення слова «вибори», ніж у реального світу, тож, мабуть, у Путіна та Кім Чен Іна вони повністю співпадають. Отож, північно-корейський очільник надіслав Путіну вітальну телеграму, текст вітання не наводиться, але ми з вами, в принципі, її і не потребуємо та можемо припустити, яким воно було. Співпраця Російської Федерації та КНДР лише зростає на тлі убогих побоювань, збентежень і стурбованості від західного світу. У Південній Кореї, наприклад, вважають, що КНДР з минулого року відправила у Росію близько 7 тисяч контейнерів із боєприпасами та іншим військовим обладнанням. Раніше, нагадаю, США та Південна Корея звинуватили Північну Корею у надсиланні снарядів та іншої військової допомоги Росії під час війни. Твердження, які Москва та Пхеньян довгий час заперечували. Також додам, раніше південнокорейські ЗМІ писали, що КНДР могла призупинити постачання боєприпасів у Росію, адже за останні тижні у портах Північної Кореї не бачили суден, які пов'язували з перевезенням озброєння. Втім, усі фактори вказують, що в майбутньому постачання відновиться. За даними південнокорейських ЗМІ, які посилаються на Міністерство оборони країни, Росія отримала велику кількість озброєння від Кім Чен Іна. Пхеньян уже відправив до Росії 6700 контейнерів зі снарядами. У них могли бути понад 3 мільйони 152-міліметрових артилерійських снарядів або 500 тисяч 122-міліметрових снарядів. Ймовірно, Північна Корея надіслала Росії обидва типи озброєння. Та це ще не всі новини, які надходять із Сеулу, адже раніше тамтешні чиновники повідомляли, що Північна Корея запустила 2 балістичні ракети у бік Східного моря. Це вже другий за рік такий запуск. Уперше це зафіксували 14 січня. Подія відбулася через кілька днів після того, як у четвер Сеул і Вашингтон завершили щорічні навчання «Щит свободи», які проводили упродовж 11 днів, щоб посилити стримування ядерної та ракетної загроз Північної Кореї. Згодом стало відомо, що Північна Корея випустила 2 балістичні ракети у море в той час, коли державний секретар США Ентоні Блінкен перебував у Сеулі на конференції, присвяченій розвитку демократії. Збройні сили Південної Кореї повідомили, що кілька ракет малої дальності були випущені з регіону на південь від столиці Північної Кореї Пхеньяна і впали на схід від Корейського півострова. Я також додам, що напередодні єднання 2 диктаторських режимів прокоментував і очільник української розвідки Кирило Буданов. Далі слухаємо детальніше. Основний зараз військовий, скажімо так, союзник Росії – це Північна Корея, яка постачає росіянам величезні обсяги озброєння. Це для них критично важливо, без цього воювати їм буде дуже важко, критично важко. Я скажу вам так. За його словами, Москва намагалася працювати з Африкою, певними країнами Азії та навіть державами Латинської Америки. Як приклад, Буданов навів спроби Росії відновити військову співпрацю з Кубою. Загарбники взяли у кубинців запчастини до авіації та набрали цивільне населення на контракти до своєї окупаційної армії. Але, за словами очільника української розвідки, реальна проблема – це Північна Корея. Я також нагадаю, що російська армія, як мінімум з грудня 2023 року, завдає ударів по Україні північно-корейськими ракетами типу Хвасонг-11. Це озброєння дуже низької якості. Про це кількома днями раніше поділився керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Управлінець зазначив, що загалом Росія випустила по Україні 50 північно-корейських ракет. Зокрема, своє озброєння ворог застосував по 6 регіонах нашої держави. Прокурор додав, що влада Харківської області офіційно підтвердила єдиний випадок застосування Росією ракет з КНДР по цьому регіону.